колись класний так. Тільки тихо, друже, вони передавали вітання вам толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Театр тіней. О, привіт, Дім-Дімичу. У що граєш? Та скріпка впала. Посвяти. Ми йому допомагаємо, а він сміється. У вас такі тіні. А якщо так? Орел. А Сімка орлиця. Скоріше ослиця. Ах ти так. Ну, отримуй. Ну ви просто актори. Ага, актори в театрі грають, а ми під ліжком. Ну то й що, ми теж театр можемо зробити. Театр тіней. Клас! Дім-Дімичу, потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней не важко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім-Дімичу, світло! Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка! Здрастуй, онучечко! Бабусю, а чому в тебе такі великі очі? Це щоб краще тебе бачити. Ну, Олику, репетиція ж триває. Вовк смішно говорить. Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби? А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам, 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 ам. Здавайся, вовче, зараз я тебе знешкоджу. Ха-ха-ха, ти мене цим сірником? Ого, цього в касті нема. У касті мисливець нормальний. А я який? Сам подивися. Малий ти для мисливця. Ну то і грайте без мене. Доведеться мисливця з паперу робити. Так усе, перерва. Піду чай вип'ю, а то наївся бабусь. Ну, Олику, не переживай. Вовк великий, а я маленький. А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший? Ніби так. А так? Іще більший! Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший. Клас! Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають. Ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший. Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі? А це щоб краще в тебе бачити. Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби? А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам! Ух, злодій! Ага, вовче, попався! Ого, який! Мисливець? А де в тебе рушниця? А навіщо? Ти такий дрібний! Раптом промахнусь!
Я так. Як так? Голіруч. Сильний хід. Ура! Краса. Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. Маскування. Фух, доніс. Дім-Дімичу, а навіщо тобі другий акваріум? Ще й без рибок. Не акваріум, а тераріум. Він не для рибок, а для ящерок і змій. Фу! Мене просто Катя попросила за ним приглянути, поки її не буде. За ким приглянути? Там нікого нема. Хто це? Це хамелеон. Правда чудовий? Не треба його діставати. Раптом утече. Куди йому тут бігти? Ну і чудесько. А чому його раніше не було видно? Тому що хамелеони вміють ховатися, змінюючи колір свого тіла. Ви бачили військову форму? Вона захисного кольору, щоб солдат був менше помітним. Люди навчилися маскуванню у тварин. Наприклад, гусінь може прикинутися сучком, а морський коник – гілочкою коралів. Звичайний сірий заєць до зими стає білим, щоб вовк не помітив його на снігу. Але чемпіоні з маскування – це хамелеон. Він уміє змінювати своє забарвлення за лічені хвилини. Дім-Дімичу, а де твій хамелеон? Ой, зник! Не зник, а замаскувався. Зараз знайдемо! Кусачко, ти хамелеона не бачила? І де він? Ви його бачите? Ні, так просто його не зловити. А давайте ми теж замаскуємося. Ага, і ловитимемо його із засідки. Тільки чим би його приманити? Як чим? Їжею. А що їдять хамелеони? Ну, різну гусінь, мух. А де ми муху візьмемо? А що як нам? Що? Ну, Сімко, я тобі це пригадаю! Це для справи. Дивино, яка гусінь. Тихо! Нолику, зищи! Як? Як муха. І крильцями махай. А мені ще так от жужжати? Поки хамелеон не з'явиться. Ну ж, бо дзищи. Дім-Дімичу, ось він, хапай. Маскування найпотрібніше військовим. Вони користуються маскувальними сітками, перекрашують танки в захисні кольори, літають на спеціальних літаках, невидимих на екранах радарів. Взагалі роблять усе, щоб супротивник їх не виявив. Але маскування потрібно не лише в армії. Фотографи маскуються, щоб зробити знімки диких тварин. Модниці маскують бліді обличчя косметикою,
Художники маскують сірі стіни яскравими веселими картинами. А ще люди люблять влаштовувати маскаради, вдягаючи карнавальні костюми та маски. Але ж, звісно, краще за всіх уміють маскуватися фіксики. Пам'ятаєте як? Тепер не втече! Бач, хамелеон, з маскування чемпіон. От би і мені навчитися, як він. Нолику, ти зі страху все забув. Ти ж умієш маскуватися у 100 разів краще. А, точно! Ага, чемпіоне, дивись, як треба маскуватися. Відеозв'язок. Терміново увімкни камеру. Це я, Сімка. Так, я і знала. Нолику, ти чому не в школі? А що, вже час? Уже давно час. Лечу! Сімко, а це є ваша школа? Взагалі, це лабораторія професора Чудакова. А в ній наша школа. А там хто? Сам професор? Де? Ну ти даєш, Дім Дімичу. Це ж маніпулятор. Що? Ну, така залізна рука. Ух ти! А покажи, що там у вас іще є. А як же я покажу? По відеозв'язку. Комп'ютери і планшети вміють зв'язуватися між собою через інтернет. Тому через них можна розмовляти з іншою людиною, як по телефону. А якщо в комп'ютері є відеокамера, то вона може передати через інтернет не лише твій голос, але й зображення. Це називається відеозв'язок. За його допомогою можна і чути друга, і бачити його, і показувати йому все, що бачиш сам. Гаразд, дивись. Ось тут у нас хімічні прилади. А тут... Бачив, Дім Дімичу, я вже тут. Ого, швидко долетів. Нолику, відійди, ти лабораторію затуляєш. Нічого я не затуляю. Відійди, не заважай. Я відійду. Дім Дімичу, що це ти дивишся? Я... Обернемося на гвинтиків. Пізно, він нас помітив. Я дивлюся мультик про смішних чоловічків. Я теж хочу. Та, цей мультик не цікавий, я його вже бачив. Ось цей синенький чоловічок зараз стрибатиме. Він що, знущається? Стрибай давай, ти мультик. А ця рода дівчинка буде співати. І танцювати. Справді смішні. Вони ще швидше можуть. Ну добре, не заважати. Все, відпочивайте. Тато пішов. А що це ви тут робите, га? Кіно дивимося. А чому на моєму комп'ютері? Вибачте, професоре. Пробачте, Генію Євгенійовичу. Кіно хоч гарне. Ага, дуже смішне. Правда? Так. Ось цей хлопчик, він так смішно руками розмахує. І кукурікає. Кукаріку! А зараз він ще й папір їстиме. Я ж не можу все одразу. Так. Кіно, кажете, так? Людям завжди було цікаво побачити, що ж відбувається там, де їх немає.
і вони придумали, як передавати зображення на відстані. Зараз, не виходячи з дому, можна подивитися, що відбувається на сусідній вулиці або взагалі на іншому кінці землі. За допомогою відеозв'язку лікарі допомагають колегам робити складні операції, вчителі проводять відеоуроки, а вчені – відеоконференції. За допомогою відео можна потрапити на виставу в іншій країні. Навіть перебуваючи в космосі, людина може почуватися як удома і просто погомоніти з друзями. Та що там у космосі? Вже майже в кожному планшеті й телефоні є відеозв'язок. Це наш друг Дім Дімич. Дуже приємно. А я професор Чудаков. Отже, ви теж друг Фіксиків? Так. Але це секрет. Ну що ж, радий познайомитися. Друг моїх друзів – мій друг. Збиті вершки. Нолику, досить стрибати, голова відвалиться. Не відвалися. Добре. Так, до зустрічі. Куди зібрався Дім Дімичу? Нікуди. Це Катя до мене прийде. Уроки робитимемо. І полуниці їстимемо. Це що? Вона полуницю принесе? Звісно. А з мене збиті вершки, щоб смачніше було. А самі вершки в тебе є? Зараз перевіримо. Я з вами. Ой! Сімко, а з чого вершки роблять? З молока. А молоко корова дає. А збиті? Вершки? Корова стрибає, як ти, то вершки збиваються. Правда? Жартую. Все обшукав. Звичайні вершки є, а збитих нема. Не біда, ми їх зараз зіб'ємо. Вершки – це густе молоко. Щоб збити вершки, їх потрібно охолодити, підсолодити, а потім гарненько повертіти і потрясти. Тоді вони наповнюються бульбашками повітря і перетворюються на таку смачну білу піну. Тільки головне не перестаратися, бо замість того, щоб стати повітряними, вершки стануть іще густішими і щільними і перетворяться на вершкове масло. А чим збиватимемо? Ось, вінчиком. Стій, стій! Ну як? Не збиваються. Може, потрібен інший посуд? Пляшка, підійде? А що? Гарна ідея. Давай двома! Нужбо, давай! Ну і ще! Старайся, Дім Дімичу! Все, не можу більше. Вершки, які були, такі залишилися. Погано старався. Он як! Тоді саме збивай! Придумала! Ось хто нам допоможе! Кусачка? А, зрозумів! Нижче! Нижче! Ось так! Запускай! Кусачка, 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 розгарячка! Кусачка, розгарячка, кусачка, розгарячка! Телефон! Це крутіше, аніж на батуті стрибати! Так? А чому? Шкода. Ні, звісно, приходь. Не дістанеш, не піймаєш. Як же я втомився. Зате вершки, напевно, збилися. Ой, ні, тут не вершки, а щось жовте. Це ж масло. Перестарались.
що тільки не роблять зі звичайного молока. І вершки, і масло, і крем для тістечок. Якщо молоко згустити і додати цукру, вийде згущене молоко. А якщо охолодити, вийде морозиво. Навіть якщо молоко скисло, не біда. З кислого молока роблять різні йогурти, а ще кефір, ряжанку, сметану та кисляк. Видаліть із кислого молока зайву воду і вийде м'який сир. А якщо м'який сир правильно зварити, він перетвориться на твердий сир. А вже скільки різних твердих сирів є на світі, не перерахувати. Навіть шоколадку без молока не зробити. Погодьтесь, що звичайне молоко – це річ неймовірна, просто чарівна. Катастрофа! Що, Катя не прийде? Прийде, тільки без полуниці. З неї Катрусина бабуся вже варення зварила. То збиті вершки більше не потрібні? Ні, Катя принесе кекс. Каже, до нього потрібне масло. А масло у нас є? Масло? Повно! Інструкція. Ай! Хм, не йдуть. Спробуй навпаки вставити. А ви інструкцію читали? Інструкції – це для чайників. Без інструкції обійдемося. Ну-ну. Що ж таке? Ай! Моя батарейка! Інструкції дають нам корисні поради. Інструкція до шафи радить, як її правильно зібрати. З інструкції до телевізора можна дізнатися, як налаштовуються програми. На коробці з кашею написано, як її потрібно варити, а до ліків додається інструкція, в яких випадках і яким способом їх слід приймати. Читайте інструкції, і ви уникнете багатьох неприємностей. Знайшов, ось вона! Ось тобі, Дім-Дімичу. Ого! Новий стілець, тільки його ще треба зібрати. Боюся, сам ти не впораєшся. Чому це? Ще як впораюся? Збереш до обіду? З мене морозиво. Ескімо! Два! Спочатку збери. Дім-Дімичу, а можна я теж стілець збиратиму? Можна! Спочатку інструкцію прочитайте. Ну ти, Сімко, зануда! Що, я стільців не бачив? Зберемо! Твоєї інструкції! Ну що, Дім-Дімичу, зібрав? Мама каже, обід готовий. Ще дві хвилини. Хм. Сімко, допоможи. Чим? Скажи, що там в інструкції написано? А, про інструкцію згадав. Гаразд, допоможу. Отже так, бери цю деталь і он ту, а ти, Нолику, неси гвинт. Та не той, довший. Перші табурети і лавки з'явилися ще в стародавньому Єгипті. Табурет фараона був особливим зі спинкою. Вважається, що саме трон фараона став першим стільцем. Тривалий час стілець був предметом розкоші. Багаті вельможі навіть у гості ходили із власними стільцями. І що поважніший був пан, то вищою була спинка його стільця. Лише в 19 столітті стілець прийшов до кожної оселі, яких тільки стільців не роблять у наші дні, із дерева, із пластику, із металу, і на ніжках, і на коліщатах, і складні, і дитячі, і ще всякі різні. Ну як би люди сиділи за столом без стільців? Фух, здається, встигли. Докручуй швидше. Нолику, потрібен ще гвинт.
більше немає. Шукай давай. Я вже все обшукав. Дім Дімичу, я йду. Нолику, виручай. Як? Стань гвинтиком, на хвилинку. Ну, якщо лиш на хвилинку. Готово. Зібрав. Ха, ну, молодець. Мамо, я виграв морозиво. Уявляєш, сам зібрав стілець. Розумака. Ось, посидь. Так, ти не вкрутив один гвинт. Та я вкрутив. Він просто це... Що просто? Та ось же ж він. Тепер не викрутиться. А от морозиво ти програв. Ну що, майстер-лумайстер, обідати? Так, я зараз. Де цей нолик? Утік. Зрадник. Зовсім ні. Ти його просив побути гвинтиком лише хвилинку. Хвилинка минула. І де він тепер? Он, вивчає інструкцію до годинника. Чуєш, Дім Дімичу, ми, виявляється, в годинник не ту батарейку засовували. Тут потрібна ось яка. Я ж казала... Не хочеш бути чайником? Читай інструкції.